На Рівненщині з робочим візитом побувала віце-прем'єр-міністерка Ірина Верещук. Під час візиту вона відвідала місця перебування переселенців, Березнівський, лісотехнічний коледж, а також психоневрологічний інтернат на Сарненщині. У Рівному поспілкувалася з дітьми-сиротами з прифронтових територій. Більше про візит посадовиці розповість Павло Невесенко. Свій візит Ірина Верещук розпочала з Березнівського лісотехнічного коледжу. Тут спочатку повномасштабного вторгнення прийняли 209 переселенців. Нині мешкає 109. Поспілкувалися про потреби переміщених осіб. Здебільшого це соціальні потреби. В Орлівському психоневрологічному інтернаті переселених пацієнтів цікавить одне питання. Я говорю, скільки ми будемо знаходитися тут? Ну, поки що там немає куди повертатися, ви ж знаєте. Поки що давайте тут. Після відвідин психоневрологічного закладу Ірина Верещук пообіцяла звернутись до Кабміну щодо фінансового забезпечення працівників соцсфери. Бо працівники таких закладів не прирівнюються до медичних і отримують дуже низьку заробітну плату. Ми мусимо зробити так, щоб люди не відчували якоїсь несправедливості. Держава мусить подбати, щоб ті, хто доглядає за нашими ВПО, бо там якраз і були ті, хто переїхали з Донеччини, ті, хто переїхали з інших регіонів, як заклади, так, щоб держава допомагала, бо в інший спосіб люди просто підуть, вони не будуть працювати за такі копійки, і нам буде дуже прикро, що ми, як влада, не змогли зробити нічого. Також Ірина Верещук зустрілася з дітьми-сиротами з прифронтових територій та їхніми опікунами. Зізнається, була здивована незламністю наших людей. В якій громаді? Дубинська. Попчинська. Попчинська. Вам треба дошку і поміняти підлогу, так? Так, поміняти, ми, може, самі десь там щось поміняти. Ну, що ж ви там поміняєте вже сама? Ні, у мене ще дід є. Історії переселенців є різними, розповідає Ірина Верещук. Основне завдання, зокрема Рівненщини, надати усі необхідні умови для життя таких людей. Умов немає, яких умов немає? Ні сантехніки, нічого там немає. Все старе. Ми строїмо такий. Хочемо себе зробити душ окремо. Літній душ ми робили, тепер хочемо зиму, щоб зимою дітей змогли чомусь купатися десь. А Комарівка – це який район? Голова району. Костопільський. Візьміть, будь ласка, на облік. Деякі розповіді опікунів та дітей розчулили віце-прем'єр-міністерку. Бабуся Омікон, вона не виїхала з Лисичанська. І залишилась під окупацією? Так. Бабушка не захотіла? Там вже немає нічого, там неможливо жити. Ну, нормально жити, звичайно, щоб виживати можна. Ми теж не хотіли. На своїй землі умерли. Ні. А тоді як дало таке, що в хаті була і розбили, снаряд упав. Один голову вивели, другий вивели, другий унизу. Підсумовуючи робочий візит, Ірина Верещук наголосила, цей рік буде роком інтеграції внутрішньо переміщених осіб у суспільство. Додала, Рівненщина у цьому питанні діє у правильному напрямку. Власне, ОВА направлена, працює над тим, щоб забезпечити людям роботу. Це і перекваліфікація кадрів. Так, мені дуже імпонує програма, до прикладу, перекваліфікації жінок, швей. Так, тобто легка промисловість, Рівненщина славиться цим, і тут є така хороша синергія, коли жінки з числа ВПО можуть отримати фах, а відтак і робоче місце, бо точно є затребуваність у цьому. Чимало говорила Ірина Верещук і про безпекову конференцію у Мюнхені, яка завершилась 19 лютого. Мені імпонує те, якою стала риторика наших партнерів. Вона стала більш предметною. Ми почали чути реальні не тільки заяви, як ви, напевно, бачили. Мені здається, Жозеп Борель сказав, що менше аплодуйте, а давайте снаряди, бо їм потрібні снаряди, їм потрібна зброя. І я вважаю це дуже правильно. Нам треба зараз, і врешті це сталося, переломити ситуацію. Безпекова конференція показала, що це можливо. Нам потрібна зброя тут і зараз. Також Ірина Верещук розповіла, 16 лютого в Україні презентували стратегію щодо внутрішніх переселенців до 2025 року. Стратегія державної політики передбачає кілька напрямків роботи щодо інтеграції в суспільство ВПО, їхньої підтримки та захисту прав. Павло Невесенко, Володимир Захаров. Новини Рівного.